інформація, яка надходить до нас з міста Мелітополя, вона доволі таки напружена, але контрольована. На сьогоднішній день ми посилимо гарнізон Мелітопольської поліції представниками спецпризначенців з міста Запоріжжя. Виїде до вже сьогодні дана команда виїхати представнику головного управління національної поліції до міста Мелітополя. Ви всі його знаєте, це підполковник міліції Слабишев. Сьогодні увечері там буде контролювати повністю ситуацію по місту Мелітополя. Думаю, що справимося з тими викликами, які там будуть. Але я би не дуже нагнітав ситуацію. Я думаю, що там все буде правильно.